відверто кажучи, може ви мені поясните, ви ж в Росії народились, так? Так. І жили там тривалий час. До 92-го року. По 92-го року. Може ви тоді поясните, що така реакція нервова йде з того боку стосовно цих всіх речей, які відбуваються в Українській православній церкві. Тому що ми відкриваємо інтернет, іншого шляху там дізнатися, що думають на Росії, в мене немає. Я читаю, що Томоса в Україні не буде, що це буде митрополія, взагалі щось подібне, як католицька церква, що головний є папа, значить, а там Варфоломій, і от Київ сподівається на автокефалію, якої в нього не буде. Що це за дивна така трактовка і реакція? Ну, знаете, Российская Федерация живет в своем мире. С 93-го года, после неудавшейся попытки восстановления демократии в Российской Федерации, Россия живет в своем мире, и она трактует любые события в других странах так, как вот им удобно, как им хочется. Абсолютно нет понятия признать какие-то свои ошибки или протянуть там руку по-настоящему нам помощи. То есть идет такая борьба за восстановление империи, и любые факторы, в том числе религиозный фактор, то есть он используется. И если на сегодняшний день Украина через несколько дней провозгласит такую свободу от Российской Церкви, полностью независимость, Российская Федерация полностью утратит контроль над Украиной, один из таких тяжелых рычагов влияния на украинское общество. И то есть они переживают по этому. Переживають. Це слово таке ви вживаєте, переймаються, дуже надто переймаються. Краще б не переймалося. Вы знаете, деньги потрачены большие, я так понимаю, а московские эмиссары в Украине отчеты давали, что все хорошо, что все наше, все нас слушают, а на самом деле это не так.